Вибори чекають, але про кандидатів знають небагато. На Берегівщині в угорськомовних селах більшість жителів не читають передвиборчих програм, не знайомляться з кандидатами і навіть не знають, скільки їх. Голосувати збираються, обирати, кажуть, будуть інтуїтивно, бо читати програми українською незручно. Ви будете йти голосувати 21 липня? Будемо йти, як не підемо. Прошу, говоріть угорською. Будете йти голосувати. Кого зараз обиратимемо, знаєте? Добре було б, якби ви мені сказали на угорській. Я не розумію українську. Взагалі знайомі з кандидатами? Ні, дякую. Взагалі не розумієте українську? Ні, не знаю. А як ви, зараз будуть вибори, як ви ознайомлювалися із програмою кандидатів, із самими кандидатами? Будете йти голосувати? Буду йти. Ви читали програми кандидатів? Знаєте, скільки у вас кандидатів? Не знаю. А будете йти голосувати? Буду. А як ви будете голосувати, якщо ви не знаєте українську? Не знаю. Багато місцевих не знає, скільки кандидатів на їхньому окрузі та хто вони. Скажіть, будь ласка, ви знайомі з кандидатами, читали їхні передвиборчі програми? Знаєте взагалі, скільки у вас кандидатів на вашій дільниці? Знаю. Скільки? Нашу? Один. Один? Так. Ні, 16 у вас. Що зараз за вибори будуть? 21 липня. Жінка напоминала, що воскресенье буде то вибори. А які це вибори, знаєте? Кого обиратимуть? Президентів, що йде в ОТО. Знаєте, які зараз будуть вибори? Звісно. Які? Це президент. Село Чома угорськомовне. Тут зареєстровано 697 виборців. На виборах президента із майже 700 виборців голосувати прийшли 300. Так мало, кажуть у дільничній комісії, через те, що більшість людей за кордоном. Зараз, каже заступник голови ДВК, люди не надто активні. Якщо й цікавляться, то кандидатом угорськомовним. Так як наше село, воно є угорськомовне, то більше, звичайно, цікавляться кандидатом, який є угорськомовним, так? І мало цікавлять людей ті кандидати, які є, наприклад, з Виноградівського чи Мукачівського району. У нас завжди мало виборців, може 40 або може 50% буде з усього села, з усього населення, тому що багато людей виїхало за кордон працювати на заробітки. У селі Геча така ж ситуація. Більшість місцевих розмовляють угорською, багато з них на заробітках. Але у сільраді сподіваються, що голосувати прийде значна частина селян. 99,9%. По-моєму, дві або три родини всього українськомовні. Село дуже компактне, 861 мешканець у нас зареєстрований, тобто проживає. Дуже багато людей, відсотків 25, знаходяться на заробітках. Відвідування виборів у них, наскільки я знаю, бо я ще з ними, тепер вибори, що проводили, що ми робили на президента, 70% людей приходить голосувати. Ті, що я в списку. Тобто більшість? Більшість, так. Люди дуже активні, люди хочуть змін. Найбільшою проблемою, кажуть у сільських радах, для людей, які не володіють українською, будуть кандидати-однофамільці. На Берегівщині їх два. І розібратися, хто є хто, для місцевих буде складно. Бачите, тепер два йде. А хто знає, що на якого треба, що на другого чи на третього треба голосувати? Прийдуть до старика, та й не розуміє. Тут у село більшість люди не знають ні по-українськи, ні по-русськи, лише по-угорськи. Так що йдуть, читають, навіть не розуміють, що там є. Змін чекають і найбільше хочуть працювати вдома, а не їздити на заробітки. Роботи нема. За границю треба їхати. Хотів би, щоб зарплату, щоб пенсіонери нормально отримали. Що ці люди, які поробили всю життя, отримують там 1200-1500 гривень. Та як це можна жити з нього? За те, що людям була робота тут на місці, що не виїжджали за границю, тому що раніше я вже свою отработав. 55 лет. Кожен чоловік вдома працював, а зараз нікому нету роботи. Експерти прогнозують в області рекордно низьку явку, а найнижчу – з-поміж 6 закарпатських округів, саме в угорськомовному. Ганна Товт, Іван Романець, Сіріус Ньюс.